Сполучені Штати ж продовжили санкції проти Білорусі через дії окремих представників влади. У Вашингтоні вважають їх підривом демократичних процесів та інституцій Білорусі, зловживаннями проти прав людини, пов'язаними з політичними репресіями. Обмеження щодо білоруських чиновників, які нині продовжили, вперше запровадили 2006 року. Тим часом у Європі про ситуацію в Білорусі вже висловлюється відвертіше. Напередодні, під час пленарної дискусії в Європарламенті, верховний представник ЄС з питань зовнішньої політики та безпеки Жозеп Борель вперше публічно назвав Олександра Лукашенка диктатором. У цей час депутати обговорювали примусову посадку літака Ryanair у Мінську задля арешту опозиціонера Романа Протасевича.